Шелбі Стукел – волонтерка з Нью-Мехіко. Півроку дівчина працює у Миколаєві із різними соціальними верствами населення. Я вирішила стати волонтером, тому що я справді дуже хочу допомагати людям. Це дуже значний досвід життя в іншій культурі і можливість бути не лише туристом, але й пожити у іншій культурі. У Миколаєві я вперше і дуже-дуже щаслива бути тут. Сама волонтерка почала працювати з 15 років. Сьогодні вона вперше у Миколаївському центрі зайнятості, тож вирішила поділитися досвідом пошуку роботи у рідному місті. Слухачі презентації – співробітники Миколаївського обласного центру зайнятості та його районних відділів. Я для себе зазначила основне, що між нашими службами, службою зайнятості, яка працює в американському штаті і в Україні, є дуже багато спільного. По-перше, це головна мета наших обох служб – це працевлаштування. Кінцева мета – працевлаштування осіб, які знаходяться без роботи на постійні робочі місця. І головне, що я для себе зазначила, це соціальна підтримка і соціально захищених категорій осіб, і осіб, які просто шукають роботу. Зустріч із волонтеркою відбулася у рамках підвищення компетентності співробітників Миколаївського обласного центру зайнятості. За словами директора закладу Дмитра Оборонька, співпраця із корпусом миру триватиме і надалі. Подальші наші зустрічі, в нашій роботі ми будемо зустрічатись, я думаю, якщо не буде заперечення, то будуть такі у нас курси англійської мови для наших працівників. І я думаю, що якщо у нас така співпраця буде конструктивна і буде результативна, я думаю, що ми до цих попередніх пунктів додамо іще якісь цікаві питання, які будуть взаємокорисними. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.